Те, що ми побачили у передмісті Києва, у Бучі, в Ірпені, в Гостомелі, і те, що ми ще не побачили у Маріуполі, але побачимо згодом, звісно, розриває серце і підриває віру в людство. Тому що якщо в 21 столітті таке можливо, то щось із цим світом не так. Як витримати цей біль? Про це поговоримо із капеланкою-психологиною Олександрою Андріяшиною. Вона з нами наживо. Пані Олександро, я вас вітаю. Ну, моє ключове запитання, як витримати все це? Тому що ці фотографії із Бучі, вони стоять перед очима, ти закриваєш очі і бачиш цей червоний манікюр і руку в землі. Як просто себе психологічно зберегти? Доброго дня всім. Мені теж дуже сумно, тому що я теж втрачаю своїх друзів. І це дійсно важко, тому що інтернет зараз пропонує дуже багато інформації, і вона впливає, вона дуже емоційна. І перше, що я раджу собі, перш за все, своїй мамі і всім моїм близьким, це дивитись на факти і менше дивитись на емоційне забарвлення. Тому що коли ми сприйняли факти, що є жертви, ми маємо не панікувати, не втрачати здоровий глузд і себе, але мобілізуватись. Так, як і від початку війни ми старалися мобілізуватись, поєднати зусилля і боротися. Те, що вже стало, не змінити, але ми можемо щось робити, шукати, кому як допомогти, де кого прийняти, з ким помолитись, кому сказати добрі слова, кого запитати, чи є їм кудись теж їхати, чи щось передати, шукати волонтерські групи, які уже щось роблять, і запитувати, що ще треба. Тому, перш за все, дбати про себе, свою сім'ю, своїх рідних, далі дивити ширше, куди ще, що ми можемо направити, скерувати, зробити. Хтось молиться, хтось пише, хтось перекидає гроші, хтось збирає будівельні матеріали і так далі, і так далі. Нам є багато, яким чином оце зло перевертати на добро. Любити, продовжувати будувати і перемагати. Не піддаватись дійсно отим шаленим емоціям, тому що під оцими важкими емоціями нам важко думати, що робити. А коли ми щось робимо, тоді приходить полегшення, тому що ми розуміємо, що ми на щось можемо вплинути. Ми можемо щось змінити. І ми дійсно можемо. Я впевнена, бо я 7 років на війні, і якщо б я не була впевнена, що щось можна змінити, я б там не була. А як бути з почуттям гніву і страшної люті? Тому що коли, мало того, ми побачили ці кадри, але ми так само побачили реакцію російської сторони, коли Міністерство оборони Росії каже про те, що це постановка. І від цього блюзнірства, ну це ж просто розриває зсередини. Я не знаю, чи можна трансформувати цю люті на щось корисне. Ну, я вам скажу, що обов'язково можна і треба. Перш за все, треба проявляти цю лють. Вибачте, вийти на балкон і викричатись, Боже, де ти, що це, на що це, як це. Викричтесь, виплачте, візьміть, я не знаю, начистіть картоплі, в найгіршому випадку візьміть якусь кружку, розбийте її, тому що кружку ви ще купите, а проблема буде в тому, що ви будете мало того, що вибухати зсередини, то, вибачте, уламки вашого внутрішнього «я» буде ще кидатися на тих, хто поруч. Тому що гнів ми проявляємо по-різному. Хтось замикається, а потім через пару років має інсульт через те, що не дає виходу своїм емоціям. Хтось гримає на близьких, хтось ще якимось чином проявляє, як воно не варто. Але біля нас є практично шляхи, як ми можемо проявляти той гнів. Піти із гнівом налупасити, я ж кажу, там якоїсь картоплі, або намити посуду, або попрати всі речі, або понаписувати купу листів друзям, як ви, що ви, молитись за вас, де ви, чим допомогти. Тобто гнів – це в певному сенсі енергія, але негативна. Але вона справедлива, вона має бути. Не можна її просто відкидати або дійсно ховати, бо вона вийде. Але трансформувати на позитивну енергію і вилівати позитивом на рідних, на близьких. І шукати, знову ж таки, діяльність, піти до волонтерів, піти в шпиталь, піти десь почергувати, де тільки можна. Повірте, є така приказка, що хто хоче щось зробити, знайде 100 шляхів. Хто не хоче, знайде 100 виправдань.
Тобто давати вихід своїм емоціям, але в такому більш конструктивному руслі і щось робити. Не сидіти, не сидіти цілодобово у Фейсбуці або на новинних стрічках, перечитуючи, переглядаючи нескінченно і просто варячись у цій ненависті, у цій люті, у цьому болі. Дякую вам дуже за те, що ви долучили. Знати, що емоції – це нормально. Знати, що емоції – це нормально, що гнів справедливий. І я зразу скажу, що інше, що я знаю, турбує всіх нас, це питання «чому?». Чому Бог допустив, чому так сталося, чому ці люди, злі люди існують. Ну, зі своєї християнської точки зору, зразу, просто коротко скажу, крім Бога є диявол. І диявол, на жаль, намагається псувати, що тільки можливо в житті людини, і знищувати людину, бо людина саме дорогоцінна для Бога. З іншої сторони, представте, от зараз відкриється небо, Бог скаже, ось тобі 3, 4, 5 причин, чому я мав це допустити. І ви скажете, добре, я зрозуміла, але чи стане легше від того? Навряд чи. Тому не є сенс шукати причину, чому сталося. Є сенс, знову ж таки, розуміти свій гнів і скерувати, щоб він вибухав добром, перемагати зло добром. Треба, це революція добра, це війна добра. І ми світлі люди, і нам є чим боротися – світлим, добрим, вічним. Ми переможемо дракона, не ставши драконом. Дякую вам дуже. Олександра Андріяшина, капеланка, психологиня у громадській організації «Капеланське служіння війську», була учасницею нашого марафону, який триває.